Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 травня орієнтовно склали. Особового складу 30 350, ліквідовано танків 1349 одиниць, бойових броньованих машин 3282, артилерійських систем, 643 одиниць, РСЗВ 205, засоби ППО, 93, літаків, 207, гелікоптерів 174. Автомобільної техніки та автоцистерн 2258, кораблі Катери 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 507, крилаті ракети 118, Спеціальна техніка 48. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на запорізькому напрямку. Разом переможемо.